Як у вас справи? З прийдешнім святом вітають учнів Золотівської гімназії номер 7. Святий Миколай роздає подарунки. Конфети. А мені теж якісь. І фрукти, і хрюкти. Що ж там йому подарували, розглядає 10-річний Стас. Каже, до солодощів байдужий, але й тут є його улюблені смаколики. Мандаріни. Я теж люблю дуже мандаріни. Почти кожен день їм, якщо є. Гранат я завжди їм. Коли він є, і коли його нет. А коли його нет, я завжди буду його шукати. Зараз тут навчаються 20 учнів, хоча розрахована гімназія на 65. В наше містечко діти повиїжджали разом з батьками із-за таких обстрілів та інших ситуацій. Кожен день хоча б з автомата або з кулеметів стріляють. Діти вже більш адаптувалися, ніж дорослі. Вони навіть бувають дорослих, як кажуть, не хвилюйтеся, все нормально буде. Тобто вони вже кажуть, що це далеко стріляють, до нас не долетить, заспокіюють більше навіть дорослих. Вже чекають на Миколая і в Новотошківському ліцеї. Отримала подарунок і Ганна. Я угощу своїх рідних або друзів. 400 подарунків для дітей з прифронтової Луганщини зібрали харківські підприємці разом з гуманітарною місією «Проліска». Таку акцію проводять вп'яте. Зібрали більше 60 тисяч гривень. Це все пішло на покупку продуктів. Еще, наверное, даже деньги останутся, еще, может быть, там какие-то, еще получится к Новому году, может быть, что-то спланировать. Также много передавали люди просто конфеты, вещи, просто помогали в перефасовке. Есть города, в которые там выстраиваются благотворители в очередь, чтобы вручить детям подарки, то в эти села они находятся действительно непосредственно на передней линии, и им менее уделено внимания со стороны волонтеров. А праздник хочется каждому, и поэтому мы этим деткам решили также подарить подарки. Також подарунки отримають діти в Трьохізбинці, Передільському, Кримському та прилеглих селах. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.